2 вересня, імпровізований виїзд за грибами. Імпровізований. Наголошую. І от така картинка. От така картинка. Подивіться, як воно виглядає все разом. Все разом воно виглядає так. Ой, ну ж. І, щоб ви бачили для порівняння, яка величина цього грибочка. От така. От такому радіусі 2 метрів. Такі гарні сім'я живе.